Цей центр може прийняти до 370 людей. Наразі у нас проживає близько 100 осіб. Ще у нас є гуртожиток на Тимошенко на Оболоні. Там нам виділили 70 місць, от 70 чоловік ми вже там і поселили. Мені ні. Хтось буде цукерочки? Можна всім? Да, маленька. Це тобі. О, який ж теж у мені кур. А це тобі? Це ми ще Анастасія. По нашим підрахункам, порядка 320 тисяч людей виїхали з вимушеною евакуацією з Луганської області. Вони реально, ми не даремно кажемо таку тезу, це вона не просто для там як якась метафора, що дійсно Луганщина по всьому, тому що в кожній області України є жителі Луганщини, які виїхали. Важко, але вдається вмовити людей виїжджати. Іноді, на жаль, люди виїжджають тільки тоді, коли вони з погреба виходять після обстрілу, а хати немає. Туди був прильот. Вони живі, але жити нема де. І поруч все розбито. Тому вони погоджуються і десь їдуть. Добре нам. І дають постілі повидавали, і пледи, і одіяла, і дві постілі вже дали. Продуктами дуже хорошо, харчами нас снабжають. Кухоні всякі приготовлені. Таку велику коробочку таку дали нам. І там все є сковородки, каструлі, і чашечки, і мисочки. Трошки свої послуги. Ну нічого. А так, да, все добре, ми дуже задоволені. Приїжджали з села, так розбиті стоять села, там біля Васильівки, дуже довго ждали, там ми троє суток присиділи. Тож не всі можуть виїхати, грошей нема на дорогу. Так що. Виїхали, знаєте, тут спокійні, хоч тут ракети літають. Спокійніше, морально спокійні, набагато.